Позавчора вночі в Парижі відбулася вражаюча масштабна терористична атака. Терористи діяли безжально. Загинуло майже 150 невинних людей. Ще більше поранено. Наше суспільство дуже боляче відгукнулося на цю трагедію. Біля посольства Франції я бачив людське, глибоке, дуже щире співчуття українців. Україні болить страшна рана Франції. Цей біль нам дуже добре знайомий. Я хочу ще раз висловити від імені уряду України слова великого жалю і підтримки родинам загиблих, усім постраждалим і всьому французькому народові. Стріляли в Париж. Але акт терору в Парижі націлений не лише проти Франції. Це спроба залякати все людство. Це замах не тільки проти людського життя. Це виклик всім людським цінностям. Цей злочин водночас має ще один зловісний вимір. Терористи хочуть зіткнути культури, релігії і суспільства, щоб підірвати будь-яку основу для цивілізованого світоустрою. Терористи не мають національності і релігійної приналежності, бо вони не знають Бога. Терор хоче вбити мрію, яка є в серці кожної нормальної людини. Бути вільним від страху, від несправедливості, від біди. Бути вільним. Це мрія наша. Мрія Європи. Мрія вільного світу. Президент Франції назвав ці події актом війни. Я згоден з його словами. І ще більше впевнений, що відповідь на війну проти людської свободи має бути твердою і рішучою. Світ, до якого ми звикли, змінився. Проти нас іде ворог. Цей ворог засліплений і безжальний. В нього багато облич. Свобода і гуманність – це головні риси світу, які прагнемо захистити. У нас є розум і сили зробити все можливе, щоб свобода і гуманність не були розчавлені тоталітаризмом, ксенофобією і ненавистю до іншої культури, віри чи мови. Так, ми є в стані війни. Це війна проти свободи людини. Вона вигідна тим, хто хоче, аби людством управляв страх. Її головним винуватцем є той, хто зневажає людське життя. Той, хто порушує права людини. Той, хто має за ніщо самобутність інших народів. Той, хто плює на цінності. Той, хто в догоду своїм інтересам намагається силою повернути людство до середньовіччя. Саме з таким злом зіштовхнулась Україна у 2014 році, коли в наступ проти нас пішов російський імперіалізм і тероризм. Ми повинні об'єднатися навколо кількох принципів. Єдність. Вільний світ людей повинен стати пліч-опліч, як під час Другої світової, як під час глобальної відповіді на теракти в Нью-Йорку, Лондоні, Мадриді та інших містах. Глобальність рішень. Проблеми спільної безпеки неможливо вирішити локально. Настав час для перебудови всієї системи міжнародних відносин та спільної реакції на найбільші виклики життя людства. Союзництво. Настав час, коли вже не може бути напівправди. Терор однаковий у всіх виявах. І проти людського життя, і проти незалежності іншого народу, і проти головних принципів цивілізованого міжнародного співжиття. Не маю сумніву, що порушення гарантій безпеки держави, яка відмовилась від ядерної зброї, анексія Криму, окупація Донбасу, погрози силою, які робить Кремль, стали заохоченням для глобального тероризму. Колективна відповідь людства повинна бути ясною і чіткою. Ми віримо в цінності. Ми захищаємо цінності. Зло, вчинене проти іншого, знайде спільну відповідь. З терористом і агресором не шукають примирення. Терориста і агресора знищують разом. Співчуття наших людей до трагедії в Парижі – це особливе і важливе почуття. Воно означає, що чужий біль не залишає нікого в Україні байдужим. Але дуже важливо, щоб наше співчуття було не лише риторичним чи емоційним.
Наше почуття має бути діяльним. Під час обстрілів в зоні АТО знову гинуть наші хлопці. Війна проти України продовжується. Наша найважливіша справа – перетворити спільний біль на непорушну єдність навколо ідей і мрій, з якими ми ототожнюємо Україну. Це означає єдність навколо спільної свободи і національної незалежності. Це означає єдність навколо нашого війська і нашої держави. Це означає спільну, велику підтримку наших воїнів і їхніх сімей. Це означає наше зусилля не допустити жодної спроби дестабілізувати становище в Україні. Ворог, який йде проти нас усіх, шукає різні способи упокорення вільних людей. Ми здатні зупинити цього ворога. І ми це довели. Бо його суть – порожнеча. Його сила – пил і тлін. Не біймося. Не зупиняймося. Будьмо разом, попри будь-яке випробування. Нехай Господь береже нас усіх. Нехай Господь захистить Україну, наше військо, державу і народ.